ікони на дошках з ящиків з-під боєприпасів. Незвичну експозицію відкрили у Дніпропетровську в музеї українського живопису. Виставка триватиме 2 тижні. Купити ікону може кожен. Коштують вони не дешево, але усі виручені гроші підуть на добровольчий військовий шпиталь у зону АТО. Я одному з авторів цих робіт і дарую цю ікону. Дякую. І вашому підрозділу. Я маю надію, що Георгій вас захистить. Коштує така ексклюзивна ікона найдешевше 350 євро. Але є екземпляри і по 1700. Написані вони художником на дошках з-під ящиків зі снарядами та боєприпасами. Доставляли матеріали з найгарячіших точок АТО – Дебальцевого, Маріуполя, Троїцького, Мар'їнки. Головна ідея – це превратити те, що несе в себе смерть, несе в себе смерть. Ящики, то, що несе на себе життя. Люблін, Берлін, Мюнхен, Прага, Гага – ось далеко не всі європейські міста, де виставляли експозицію. Там до ікони неймовірна цікавість. І не лише через незвичність полотна. Приваблював людей сакральний зміст, пояснюють мистецтвознавці. Саме за кордоном роботами склали ціну у валюті. Вони призвані не тільки украшати жилище, але й напоминати про те, на какой подвиг идет каждый человек ради нас всех. Это вполне оправдано. То есть материалы, которые используются для этой работы, и, конечно же, сама стоимость работы. То есть та сумма, которую авторы озвучивают, 700 евро, 800, 1000, то есть это вполне оправдано, то есть в целом для работы. Придбати ікони може кожен охочий. Виставлятися роботи будуть іще принаймні 2 тижні. Виручені кошти підуть на купівлю медичної апаратури для першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Саме цей підрозділ щоденно несе варту та рятує життя поранених українських бійців у найгарячіших точках у зоні АТО. Денис Синегін, Христина Венгеляускайте, Факти ICTV.